мексиканском. Мы здесь еще ни разу не были. Интересно. Там он, смотри, как... Да, индейцы, ацтеки. А это Диа де Муэртос. Так, ну а мы пришли на... Не могли найти, было указано в билете 17 номер, а это немного выше, казалось, чуть-чуть, в доме с саламандрами. Вот такой вот здесь зал. Аромат у нас с другой стороны, нужно войти. Пані Тетяна і пані Рамас. Пані Тетяна, пан Рамас. О, ти видиш? Пан Рамас. Зараз дам, держи. Так, ми з Рамасом прийшли на спектакль Анни Гін. Пригласила нас Світлана. Я так розумію, вона тут актриса і буде участвувати в цьому спектаклі. Если получится, после подойдем познакомиться. Людей очень много, полный зал занят. Если нам разрешат поснимать что-то, мы, конечно же, снимем. По-разному бывают. Там, где можно снимать, ну, может быть, какими-то, знаешь, отрывочками разрешат поснимать. Я же не знаю, бывает такое, когда какими-то отрывочками разрешают снимать, конечно же, не полный спектакль. По-разному. Так в основном, вот знаешь, я когда раньше на какие-то концерты вот ходила, допустим, ну и с тобой, помнишь, мы ходили раньше на концерты. Ну, приведу вам пример, допустим, на Агату Кристи, то, естественно, снимать никто никогда не запрещал. Пожалуйста, снимай, что хочешь, делай, что хочешь, таких вот, как авторских прав не было. А недавно мы ходили на спектакль Винницкий. Да, запрещено, как он назывался? Эдит Пиаф. Эдит Пиаф и... Эдит Пиаф. Там он как-то назывался Пиаф и ее любимый, я забыла, как его зовут. Человек, которого она любила всю жизнь. В общем, там сразу сказали, авторские права снимать ничего нельзя. Да, так же по-разному бывает. Наверное, и здесь так же. Ну, сейчас скажут. Або съемка заборонена, або нет. Анни Гін, харків'янки, блогерки. Книга називається «Як ти там?». Це наше бачення цього матеріалу, цієї книги. Ми під своїм таким кутом її подивилися для тих, хто, може, читав. А я думаю, що після вистави багато хто захоче перечитати цю книгу. Вона є в видавництві «Віват», надрукована. Думаю, всі знають це видавництво. Собака, що виє? Рудика не корсо елай. Власники, чи то забули його, чи то просто кинули? У панельному будинку на вулиці Світлій, це Салтівка, Харків. Елай 4 дні сам прожив закритий у підвалі. Їжі, звичайно, не було, а замість води він злизував краплі з водопровідних труб. Настя розповідає, що вона його шукала майже добу. Ну це підвал. Суцільний під 4 під'їздами підвал. Павутиння, гарячі труби, щури. Інколи пройти було просто неможливо, тільки повзти. І вона повзла. Повзла та кликала чужого собаку. А коли знайшла, була вражена, вона каже, ти знаєш, Аню, я ніколи не бачила, як собака сам собі затуляє лапами голову від страху. Він сам вибрати, звичайно, не міг, бо були зруйновані сходи. А Настя, вона як зробила? Напхала смаколиків у кишені, на силу приманила його і буквально на собі витягла на вулицю. З тих пір Ела їй стільки з Настиних рук. А ще була кішка Маруся.
настільки пощастило, що була одна єдина прочинена квартирка, і через неї насипало снігу на підвіконня. І кішка не померла від спраги, вижила. А ще була алабайка. Алабайка Міла. Вона взагалі дивом врятувалась. Вона вибігла із будинку, що ось-ось мав завалитися. І з тих пір тримається ближче до дверей в будь-якому приміщенні. А ще ось чотири чарівні бульдожки. Вони жили на Київській, але, бачите, спочатку їде чоловік, залишає улюбленців на дружину, а потім в березні евакуйовується дружина без собак. І вона каже: мені плювати на твоїх собак, мені плювати на твоїх собак. А найдивовижніше, Маринка ночує в машині десь під Вінницею, бо три коти шершила. Ірка вигулює свого мопса лише в нічний час, щоб нові львівські сусіди не побачили і не розповіли господині. У мене таких історій десятки, мало не сотні. Люди, скажіть, а що з вами не так? Ні, ну що зробить собака з вашою двушкою в Хрущовці? Жахне по кухні зграду, а? А може запустить ракету в душову? Що? Болонка на труси шерсті накрили. Питання одного пологового прибирання. Як же кіт зачепить лапкою бабусіну фіранку? Викиньте цю фіранку нахрін. Вона не варта сліз хлопчиська, який чепився в руду кицьку і ридає під мамине. Микито, синку, відпусти. Вона буде мишок туповити, ми не можемо її з собою взяти. Нас не пустять із нею. Що ще? Бульдог прогризе ніжку стільця, це... Люди, схаменіться. Триває війна, і українці не у відпустку їдуть, а від смерті тікають. Рятують найдорожче, близьких. Собаки, бабуги, коти, навіть бісові хом'ячки. Це все історія про тепло, про любов і про гарну родину. Я серйозно. Безвідповідальні не рятуватимуть із подбування, не тягнутимуть через цілу країну 12-річного лабрадора. Здайте їм житло. Коли ви кажете, діти ще гаразд, але собака точно ні. Це якби ви казали матері, яка стоїть у вас на порозі з двома малюками, дівчинку заводьте, а ось хлопчика не візьмемо. Стрьомний він, який ще нам тут стіни помалює. А тварини в сім'ї це завжди як дід. Повірте мені, людині, яка жодного разу так і не спустилась до бомбосховища. Ані під ракетними обстрілами, ані під прольотами винищувачів над будинком. Чому? Бо в мене доберман. Ситуацію в Харкові. Комунальні служби міста – це окремий героїчний батальйон, полк, дивізія. Уранці дзвоню, мама: Анечко, сьогодні у газопровід влучили, газу немає. І вже ввечері: Анечко, нам газ дали. Або батько: читай мені зведення з інтернету, бо в нас електрику вирубило. І вже наступного дня, та я все знаю, телек же працює. Та що там казати, у Харкові навіть сміття вивозять щодня. І це Салтівки, де обстріли не щухають ні вдень, ні вночі. Лікарі, за час війни мама вже разів 5 викликали швидку. Тато у нас без ноги лежить. Періодично у легенях накопичується рідина. Треба робити якісь процедури, щоб не задихнувся. І що ви думаєте? Приїжджають! Приїжджають! Не здумай повертатися, Анечко. Тут стріляють, а у нас усе добре. Ми життя прожили щасливе. Їдь далі, нам так спокійніше буде. Далі
ніж на 200 кілометрів, я, звісно, від'їхати від них не могла. Хоч мама, мама, моторунка ще там. Пироги пекла ще в четвер, навіть варення закрити примудрилася. О, ми зідзвонювалися тричі на день. І загалом, усе було добре. Добре. Сьогодні мама вимовляє тільки це слово. Інсульт. Лікар каже, прогнози погані. А я кажу, добрі. Добрі. Мама. Матусю. Матусю. Мама впізнала мене. Взяла за руку і посміхнулася. Так. Можуть посміхатися лише янголи. Крихітні немовлятка, які от тільки лише борсилися, тривожилися, плакали від страху, і раптом в образах навислої якоїсь постаті вони впізнають найдорожче. У них змінюються риси обличчя, розправляються зморшки і з'являється ось ця неймовірно щира усмішка. Чесно, це найдивовижніше, що можна побачити у житті. Няночка в реанімації пожаліла мене від щирого серця, прямо зі сльозами. Бідолашна дитина, тут війна, в тебе на руках двоє старих, які лежать, божечки. А я їхала з лікарні. Поспішала до батька, який прикутий до крісла колісного, який телефонує мені що 10 хвилин. Ну, як вона? Бо вони 60 років разом. І жодного разу не розлучалися. Довкола щось гриміло та вибухало. А мені було добре. Добре. Ви знаєте чому? Тому що я вдома. Тому що жодна війна не здатна перемогти любов. У Харкові веселка. Гарна, дивовижна, величезна на ціле небо. Наче природа компенсує нам весь той жах, який мусимо переживати щодня, щохвилини. Сьогодні у моєму місті Таня фотографується. Сам. Я не знаю, як мені здесь. Подивіться на фото. Гектор уже прямому привик. Так, так, я смотрю. Андрій, Сергійович. Вера, іди сюди. Вера. Гектор привик к аплодисментам. Уже как Ой-ой-ой, Аня, что-то со светом вообще не то пальто. У меня вообще не то? Да, вообще не то пальто. Я дала все, что есть. А тут они... какой-то дым, какой-то дым стоит. Они у меня все в каком-то засвете, а я ничего выстроить не могу. А было ж хорошо. А если я тебе так сделаю, смотри. Аня, давай. Юлечка, свет. Кстати, свет есть. Сейчас, подожди, сейчас. Андрей Сергеевич, Ольга Яковлевна у меня в темноте. О, дай, может, дай, стулочку дать? Да, дай, да, да. Хорошо? Да, так хорошо. Пусть все? Мы остались, познакомились с актером, участником действа, с автором, режиссером. Вообще класс. Не ожидали посадили на лучшие места. Красавчик, это любимая собака. Да, нет.
Мне было два добермана. Я с ней познакомился как раз, когда она выиграла с доберманом. Так, мы уже вышли, и у меня просто переполняют эмоции. Спасибо большое, то, что нас пригласили. Мне очень понравилось выступление актера. Мне очень понравился доберман, который принадлежит Анне. И этот доберман тоже пережил войну в Харькове. У меня были доберманы всю жизнь, я не понаслышке. До того, как мы начали жить с Романом, у меня были доберманы. И сначала мальчик, потом девочка. Кстати, мальчик был подобранный. Когда-то мы его нашли на улице, еще когда я жила с родителями. И я не понаслышке знаю, насколько доберманы, они очень красивые собаки, преданные, но очень нервные, характерные, своенравные. И поэтому я не могу вообще вообразить, как сложно было этой собаке пережить взрывы в Харькове. У меня просто слезы на глаза навернулись, когда я вспомнила своих собак. Знаете, это такое какое-то, как телепортация, машина времени, потому что я не гладила добермана. Думайте, я не гладила добермана с того момента, когда не стало моих собак. Ни разу. Видела на улице, но ни разу не прикасалась и не гладила. И здесь, конечно, эмоции захлестнули. Вообще, мне все понравилось. Я очень рада, что сейчас в городе Харькове, несмотря на военные действия, несмотря на обстрелы, несмотря на то, что постоянные воздушные тревоги, и город продолжает жить, актеры продолжают работать, и вы не понимаете, вот что значит пойти отвлечься от всех проблем, от всего, что происходит, просто на какие-то, на какое-то время перенестись. Хотя это был сложный такой спектакль. Тема была как раз, мы перенеслись в то время, которое было очень страшным, 22-й год. Тяжелый, нет, очень тяжелый спектакль, и тяжелый. Нахлынули воспоминания, но все равно это отвлекает от, не знаю, мне очень понравилось. Я вам могу сказать, ходите сейчас на спектакль, поддерживайте актеров, потому что им очень сложно. Мы сейчас